Шановні колеги, шановні друзі, сьогодні від імені депутатського корпусу Полтавської обласної ради я радий вітати вас професійним святом. Величезне хочеться сказати дякую вам за те, що ви кожного дня своєю роботою пропагуєте здоровий спосіб життя, фізичну культуру і спорт. Окремі слова вдячності нашим паралімпійцям, які дали нам цілу купу позитивних емоцій, і той результат, який ви здобули, якраз і свідчить про те, що наша Полтавщина багата на переможців, на людей із справжнім патріотизмом, бо саме ваші перемоги – це є той патріотизм, якому треба навчатися всім іншим. Окремі слова вдячності кожному тренеру, кожному методисту, кожному інструктору за ту вашу роботу, яку ви кожного дня робите і ведете наших спортсменів до перемоги. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, вашим родинам злагоди, затишку, благополуччя, щоб ви йшли на роботу з великим задоволенням і ще більшим задоволенням повертались додому. Ми разом спільно з обласною державною адміністрацією кожного дня працюємо над покращенням матеріально-технічної бази. Так, є багато ще попереду роботи, але в нас амбітні плани. Я переконаний, що за цю каденцію ми зможемо якісно і повноцінно відремонтувати не одну спортивну залу, не один збудувати комплекс. І разом спільними зусиллями з державою, з обласним бюджетом реалізуємо всі ті проекти, які намічені.